Важливі рішення завжди є, і вони приймаються спільно. Сьогодні були у нас президенти клубів, які активно також підтримували залучення Кубка Ліги, дуже хорошого змагання, який буде проводитися в грудні місяці, є визначені дати. Можливо, ще будуть десь коригування по календарю, але це пізніше ми це все зробимо. Радує те, що вони підтримали цю ініціативу, президента ПВЛУ Володимира Михайловича Дубинського, приїхали, відгукнулися і плідно попрацювали над цими всіма іншими питаннями. І питань завжди є багато, і вони будуть протягом сезону. І радує саме живе спілкування, тому що люди в цей непростий час, вони приїжджають і хочуть розвивати волейбол. Український волейбол має жити, він не має померти. А завдячуючи нашим Збройним силам, захисникам, які на лінії оборони боронять, і ми обов'язково будемо команди, всі, кожен гравець буде грати за них, за перемогу. Ми будемо, звичайно, накопичувати ці питання і раз в 3-4 місяці будемо обов'язково збиратися, будемо радитися. Тому що це процес, який триває. Завжди в цьому процесі виникають якісь певні питання, певні труднощі, які потрібно вирішувати. А саме краще їх вирішувати колективно, звичайно. Тому такі наради необхідно обов'язково проводити. Найважливіше рішення, мабуть, те, що я розумію, що відбудеться чемпіонат України серед чоловічих команд, ну і серед жіночих команд. Відбудеться він вже в форматі іншому, як проходили, створена професійна волейбольна ліга. Це дуже такий потужний крок у розвитку волейболу України. І дуже приємно, що Житомир знаходиться серед тих команд, які будуть приймати участь у цьому чемпіонаті. Саме важливе рішення – це те, що буде волейбол, буде чемпіонат. І ми покажемо всій країні, що незалежно від відбувається, є люди, які думають о спорті, є люди, які думають о нашій молоді. Це найголовніше. А далі чемпіонат покаже. А всі ці технічні рішення, які були сьогодні согласовані, це чисто робота руководителів ліги, президента і так далі. Саме основне – це ігроки, тренерський состав. Це картинка, яку будемо робити в цьому чемпіонаті. Ну, час покаже. Я думаю, у нас має вийти. Дуже актуально, що є чемпіонат, є професійна волейбольна ліга України, і він має бути цікавий, і всі ігри будуть в Чернівцях. І якщо закінчиться війна, як казав президент нашої ліги, що плей-оффи можуть бути і вдома, що дуже залежить, звісно, від наших військових захисників. І я думаю, що це буде в сезоні 22-23, що ми зможемо відіграти чемпіонат регулярно в Чернівцях, а плей-оффи вдома, де будемо радувати своїх вболівальників. Сезон відбудеться, я впевнений в цьому, перемога відбудеться, і це саме головне. Ми збираємо зараз команду, ми зараз з 1 числа ми вже приступаємо до навчально-тренувального збору. Тренери більш, скажімо там, зацікавлені в підбору гравців, ну а ми, як керівництво клубу, забезпечимо за своєї сторони все, що належить для того, щоб команда существувала, і команда гарно грала, і прийняла участь в новому чемпіонаті. Наша команда вперше буде приймати участь на вищому рівні, тому для нас це було дуже важливо. І ми зі свого боку приложимо всі зусилля, щоб наша команда якомога краще виступила і в подальшому розвивали ті волейбол в Україні. Ми живемо сподіваннями, що принаймні український волейбол має гарну перспективу і в європейських змаганнях, і в тому, про що мріє керівник, і людина, яка взялася за це. І треба віддати належне пану Дубінському, що він зробив надзвичайно важливий крок в такий непростий час для підтримки саме волейболу. І це дуже важливо.